працівник Ківерцівського райвідділу поліції був спійманий у стані алкогольного сп'яніння за кермом патрульними поліцейськими. Їдучи вже на перезмінку, це було приблизно десь біля 20:00, на вулиці Гордіюк я помітив автомобіль, який здійснив зупинку транспортації на зупинці громадського транспорту. Показалося, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тобто був явний запах алкоголю. Що, то давайте продуєте і все, і поїдемо далі. Ні, ну нам потрібно же ж визначити стан вашої спіні. Машину в лісі. Та я не можу нам написати. Проте суддя Луцького міськрайонного суду Ющук позбавив його відповідальності, звертаючи увагу на те, що, мовляв, поліцейський вживав ліки перед тим, як сісти за кермо. Але на відео із бодікамер патрульних поліцейських сам Костюкевич зізнається, що вживав насправді не ліки, а алкоголь. 2 бокали пива. Ні, ну давайте продуємо, та все, там може 2 бокали не покаже, смотря який, то ж продути, щоб вже в протоколі було міра сп'яніння. 3 бокали пива. То перед тим 2 було, зараз 3. Ну, третій помирав. Ні, то є процедура, ми просто... Запах є, я з тим згідний. Ну, та я теж згідний, але нам потрібно для нормального, щоб був складний матеріал, нам потрібно підкріпити буде тест алкогольного на останкові спиніння. Що, атестацію, давай вже звільнимо. Та при чому тут давайте звільнимо? Просто, ну, як ви ж працівник поліції, ж не можна їздити за кермом. Я добирався додому, не було... Таксі ж можна вызвати, я звільнив, таксі. Не було таксі. Я просто не можу скласти на вас зараз. Не було з того місця таксі. Я з вами згідний, давайте протокола підпишемо. Що, нам потрібно вже ж на основі якось чого скласти протокол? Як на основі? У вас є всі документи, я вам дав. Ні, да, але пройти же ж тест на алкогольне сп'яніння. Потрібно якось. Будете задувати зараз? Задуємо та й все. Давайте будемо дути, яка разниця. Доброго дня. Це Дмитро Степанович? Кажіть, Іван. Вас турбує Марія Доманська, громадське телебачення. Дмитро Степанович, маю до вас кілька запитань. Можливо б могли у вас знайти відділку поліції? Я по якому поводу хочу? З приводу адмінпорушення, яке ви вчинили 25 лютого, є рішення суду. Хотів... Є рішення суду. Що-що? Тож є рішення суду. Ну, ми вам хотіли задати кілька уточнюючих запитань, тому що є позиція патрульної поліції, є ваші слова сказані в суді, і вони не збігаються. Деку матерію, поки немає бажання давати. Тобто ви не хочете пояснити, чому ви говорили одне патрульним поліцейським, а інше з суду? Ні. Ну, ми просто бачимо, що ваші свідчення розбігаються. Вибачте, ви... Суд не повідомив патрульних поліцейських про розгляд складеної постанови щодо адмінправопорушення поліцейського із Ківерець. Я чекав довго, коли мене покличуть на розгляд справи. І був один день, коли я прийшов на суд і спитався, чи будуть розглядатися такі матеріали. Мені повідомили, що ще не розглядаються. А на сходовій лестниці я побачив знайомих людей, тобто, які були тоді присутні при оформленні, що як я складав на нього протокол. Тобто у вас виникла підозра, насправді це протокол цей розглядається, просто вас про це не повідомили? Так. І я тоді спустився на перший поверх, де то електронна база даних, забив фамілію правопорушника, мені не показало, що його десь мають розглядатися. Тобто його розглядалися, можна сказати,
як особливий без участі патрульного. Я приходив через деякий час, ну через 2-3 дні прийшов знов до помічника судді, запитався, коли будуть розглядатися справи. Він мене спитався, а чому ви цікавитесь? Скажу, бо я цей патрульний, який спинив даного громадянина, і я, у мене є відеоматеріали, які би підтвердили, що даний водій перебуває в алкогольному сп'янінні, що він сам визнається, щоб, ну, щоб все пройшло по закону. Після, можна сказати, неодноразового дзвінка в суд, питався, коли буде розглядатися справа, мені не повідомили. Пізніше мені, буквально пару днів назад, з адмінпрактики подзвонили, сказали, що як дану особу визнали винним, але по малозначності закрили. Коли ми визначали ступінь алкогольного сп'яніння водія, в нього вийшло 0,68 при допустимій нормі 0,2. Скажіть, будь ласка, чи можливо під час вживання лікарських засобів перевищення норми 0,2 проміле для там, або дії? Перевищення норми 0,2 проміль в адекватних лікарських дозах, які зазвичай призначають лікарі, неможливо. Тому існує допуск 0,2 проміла, щоб виключити цей фактор. Наприклад, там особа вживала корвалол і фітосет, чи може... 0,2 проміла, я так думаю, що більше 0,2, треба бутилочку випити, цілий флакончик корвалолу, щоб було більше 0,2 проміла. А це, зазвичай, не лікарське призначення. Корвалол призначається в краплях, а не в флакончиках. Дана особа, ну ми не знаємо просто, в якому вона колі це робила, обманула саму цілу патрульну службу, так як принесла постанову суду в терміни, які вже збігли. Тобто постанова суду закінчувалася, коли її можна було оскаржити, 22 березня, а особа принесла на день пізніше. Тобто ми не маємо вже ніякого права, щоб її оскаржити.